Так, добрий день, це з вами Мазур Ярік. Покажу вам про кавун. Казали, як росте кавун, такий кавун нас зродив. Бачите, я вам покажу, кавун вже здоровий великий. Покажу вам, як він грузиться, якщо мені доручать буду до машини. Ну, але постараюся, щоб хлопці согласилися. Ось такий кавунчик, бачите, кавун непоганий, красивий. Гарнесенькі. Отакий він росте у порядку. Зараз піду до хлопців, якщо розрішать, покажу. Вони якраз грузять. Якщо розрішать, кажу, то я вам покажу, як грузиться кавун. Без масла стола було. Ну, хлопці розрішили знятися. От така процедура йде. Бачите, така фура їде собі. І хлопці збирають. Ну, ми раніше кидали все, а вони ходять по полю, збирають і вони розрішили знімати, я буду їх знімати, бачите? А ми ложили на обочину, ну за що не було дороги? Тут перка дороги є, так що можна знімати. Оператор, тобі заміна! Ну, хлопці, дозвольте я трохи знімлю, а потім вже будете, добре? Інтерв'ю скажете. О, я просто процес показую людям, які не бачили кавуна, розумієш? Як він росте. Дивіться, які гарні. Похоже на тобган, ні, не знаєте точно. Тобган, так? Оце тобган такий здоровий, гляньте. 15 кілограм є тут? Так. 15 кілограм. Баба декати бере. Бачите? Поле здорове. З другої сторони ще є. Все, брильовка. Добре, я зараз знімлю. Ваш загружається 21 тонна, мабуть, більше вони не беруть. 20 з чим-то. Це вже потолок. Ось така робота. Бачите, ви хотіли роботу в процесі, будь ласка. Скільки у вас всіх чоловік? 8 тут? 10? 10, ну бачите, хлопці збирають. Ми кидали під обочину раніше. Теж їздив, робив, займався таким ділом. А тепер прийшов на такий профіль. Ну гарно набивають. Поганого не кидають, тому що не можна погане кидати. Вибирають, бачите. О, дивіться, які маленькі, а він бере. Дві, які вони накачені. Та, тобі цілі ёлки зелені, гляньте. Бомба, хлопці. Оце їхні гроші, заробіток за літо. Я вам чесно кажу. Поробили і вони мають. Якщо не секрет, тонна, скільки стоїть у вас закидки? Хлопці, а? 150 гривень. Бачите. Фур 3-4 кидаєте? Четверта фура. Це ще в обід, четверта фура. Молодці, хлопці. Молодці. Я буквально, якщо їздив, три штуки, нам хватало. Ну і ціна була друга, звичайно. Отакі покажу, бачите, беруть людей. Це брильовка. Мирне. Кавун тут непоганий. Добрі. Це не реклама кавуна, просто я хотів показати, як він росте і як він убирається. І їде він, коротше, в нашій області. Другі. От так я вам показав. Оце обралося, а це вже буде менше трошки. Він ще трохи пустої, бачите. Тут такі лишилися по 5 кілограм. Це буде називатися підбор. Підбор обереться, поле обирається оця пленка. Обирається там всередині капелька, є біла пленка, казали чорна, ні, тут стелять білу, це мульча називається. Обирається потім, оце все обирається, дискується і поле передається хазяїну. Хазяїн вже саде тут сі на другий рік зернові. Після цього родять добрі зернові. На цьому вже, бачите, показав. Дуже велике поле тут. Займається не перший рік, але на одному місці він приходить кавун. Сюди через 3-4 роки, мабуть, це точно. Тут він вже не буде зараз, щоб на другий рік посадити. Вони друге місце переходять. От таке показав, бачите, хлопці, 10 чоловік, вони зразу грузять. У нас була бригада по 6 чоловік, ми накидували, тут дороги не робили раніше. Була така зелень, ми плітні убирали. І, ну це поки висохне дорога, тут лучше зробили. Зараз, ну, технологія. Хоч теж було під пленкою все, під тим, але непогано, бачите. Загружають хлопці, нормально. Отакий вам процес показав. А скільки ви грузите в ту фуру? 45 минут. 45 минут, да? Так? Поняли. Оце бомба.
Понял, четверта фура. Дивіться, по два штуки, диви. Малий худенький, дивіться, 15 кілограм взяв і 30 штук несе, 30 кілограм несе. Гляньте, покидали, ті поскладали та й все. Розумієте, от такі наші хлопці. Ну це ж їхній заробіток, так як роботи немає. Всі в Польщу не їдуть, отак вони грузять. Це не реклама, це просто показання кавуна, як кавун в нас росте. Такий виростає. Недавно я туди дорогою їздю частенько. Недавно він був маленький. Тільки садили, тільки той. А він вже, бачите, сьогодні в нас 20-го числа, 24-го. А він вже готовий до здачі. Топган. Кавун непоганий, хороший. Так, ну все, хлопці, привіт. Помахайте, все. Дякую вам, дякую. Будьте здорові. Все, на цьому я закінчую.